будемо штурмувати. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати. Хлопці Edelweiss йдуть з ворога плату брати. Ми вчили війну по запеклим законам, ми назви як гора дали териконам. І смерть недолуга розплющила з льоту косу обсталеву піхоту. Якщо хто поляже, не плачте, не треба, ми сходимо, наче у гори на небо. Проте бережемо життя і набої, ідемо до бою. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати. Хлопці Edelweiss йдуть з ворога плату брати. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.